падаем. Шамиль, сюда. Иду. Назар, пидар его. Пидар его на контроль. Резче, резче, саперы. Парад. Парад. Открывай, давай, раз, два. Мы звідси працюємо? Да. Азимут. На прийомі. Все, відкривайся. Да. Плюс, плюс, давай, контроль, сапер доганяють. Альфа або Чарлі, Альфа або Чарлі, будете на рубежі, доповідь Дніпро, як прийняли. Так, наш танчик підходить. Ще одну. Ты дивишься туда? На 103. Смотри, чтобы мы сейчас попадали. На 103, да. Пострел! Смотри, куда падает. Да, плюс. Рух нахуй. Цель набирать, не? Не-не-не. Ну! Візьми правіше на тіле сильніше. О, є, в дорогу впало. В дорогу? Ближче? Прямо, блядь, між хатами, заєбісь. Чуть правіше, да? Чуть-чуть підьми пол. Чуть-чуть на себе, чуть-чуть, ледь-ледь, нахуй. Пауза, пауза. Чуть-чуть назад, 10 метрів назад треба, блядь. Дай чуть-чуть ближче, ближче на себе. На себе? На себе, себе, так, да. На себе. Давай. Хорош, пошла. Саня, вон. Постріл. Пошла. Ніна. Дивись добре. 20 вперед. Браво, браво. Саня, 5 мін. Плюс, плюс, да, ми прикриваємо. Давай, работайте чуть ледь, в темпі. Ледь вліво, ледь, ледь вліво. Давай. Давай. Блять. Тут дорогу падає рядышком. Зайдіть прямо в двір, нахуй! Прямо в двір, да? Тримайте. Давай, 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 давай! Давай сразу! Даю, даю, даю! Ніна. Давай! Осталось последнее. Давай. Чарлі, Чарлі, що там у вас? Між хатами зайшло чуть-чуть далі, теж нормально. Все, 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 не витягуй. Шаміль. Плюс преміум, плюс преміум. Альфа, Альфа, Чарлі, Сула 75, вперед! Не кидайся ничего. Доходим? Сумели? Заебався! Давайте ближче до укриттів, бігом! Перейдемо? Да! Я сама зайти. Смотри, смотри.
Ренату! Хорош! Дитя, сиди за спиной. Выход! Ехать, бля. Что там? Граната! Укрытие! Давай в укрытие, панове, в укрытие! Видео, хоть. Оп!